Дія Микола Бучин, це політолог. Слава Україні! Героям слава! Геноцид. Я не знаю просто, якої конвенції Росія ще не порушила і які правила війни не порушила, так? Війна теж має свої правила. Чи буде Гага? От питання, яке всіх, напевно, хвилює. От як ви вважаєте? Тому що Путін зараз, за інформацією навіть політиків з Росії і його близького оточення, десь переховується в бункері. І чи зможе світ дотиснути, аби був вирок Гаги, аби злочинець поніс своє покарання і його посіпаки? Ну, насамперед, я хочу дійсно сказати про те, що зараз відбувається, це є трагедія і загалом українського народу, і кожної окремо взятої людини. Як пояснити ціну таких жертв, коли вбивають дітей, коли вбивають невинних мирних громадян, напевно, не може відповідати ніхто. І, напевно, можливо, і Путін зараз навряд чи може внятно дати відповідь на це питання. Стосовно питання притягнення злочинного режиму до відповідальності, ну, хотілося б сказати, що дуже бажаємо ми цього, і, напевно, вся спільнота міжнародна і Україна, але ми маємо чітко розуміти, що це все буде залежати від того, наскільки болючого удару і наскільки вагомої поразки зможе задати світ, і, зокрема, Україна по путінському режиму. Тому що ми прекрасно розуміємо, що формально можуть провести і притягнути до відповідальності де-юре, але де-факто це буде можливо тільки тоді, коли впаде цей режим, коли ціна для росіян буде настільки високою, що вони зрозуміють, що не вартує одна людина, диктатор, тим більше, якщо рішення його є абсолютно незрозумілими, таких жертв і для самої Росії. Я думаю, що всі юридичні механізми міжнародна спільнота буде задіювати, і вони дадуть результат, і буде засудження Путіна, але на практиці тільки тоді, коли впаде режим, ми зможемо реально диктатора притягнути або тих людей, які його оточують, до кримінальної відповідальності. Впаде режим. Сьогодні росіян викликають виходити на акції протесту. Москва виходить проти війни. 6 березня анонсували опозиційні політики. Чи зможуть росіяни повалити цей режим? Чи все-таки повалення цього нелюдського рашистського режиму буде завдяки крові наших українців, які гинуть, захищаючи свою країну? Ну, я думаю, що, напевно, в даному випадку варто говорити про те, що тут всі чинники в підсумку можуть дати цей ефект позитивний для України, і цей режим впаде. Говорити про те, що, наприклад, протести російських громадян будуть якимось кардинальним чинником, напевно, не варто. Пан Юрій, от ми чули від нашого спікера, військовослужбовця, і, в принципі, проглядаємо таку ситуацію, що Росія націлена на наші атомні електростанції. Спочатку була Чорнобильська, потім Запорізька, тепер ще пішли нижче. Тобто, виходить, що вони хочуть захопити атомні електростанції, щоб потім шантажувати весь світ? Їм мало свого потенціалу? Чи це такий ричаг дьоргання, нервів, лоскотання? Ну, насамперед, я думаю, що тут є так само багато цілей, які переслідує окупант такими, власне, діями. Ну, звичайно, що це з одного боку може бути і шантаж, і світу, і української влади, зокрема. Крім того, ми маємо розуміти, що зараз ворог взяв тактику на те, щоб чинити максимальну шкоду інфраструктурі, погіршувати життя звичайних громадян, посіяти в них паніку. І, зокрема, такі намагання захопити атомні і взагалі електростанції в Україні, вони свідчать, зокрема, і про намагання вдарити по енергетичній системі України, відключити банально той самий струм і постачання електроенергії в Україні, зупинити заводи, відповідно, погіршити рівень життя звичайних громадян і таким чином, можливо, так заставляти і підштовхувати їх до того, щоб піти на якісь певні поступки і на певні невигідні для України угоди окупанту. Це, власне, є вже певним таким еталоном і певним такою маркою, так, яка десь об'єднує всі сили і в Україні, і за кордоном на боротьбу з агресором, з окупантом. Якщо ми говоримо про те, наскільки можливим є повалення режиму Володимира Путіна зсередини, то, на моє переконання, це лише один з чинників і далеко не головний. Тобто ми маємо розуміти кілька речей, які пов'язані, власне, з
росіянами і з підтримкою Росією і росіянами дій і власне вчинків Путіна. Знаєте, оцей міф, який просувався, який, на жаль, підтримується батьма ще українцями досі, про те, що є поганий Путін і є хороші росіяни, які є братнім народом, він фактично не має жодних підстав для існування і не має жодних, скажімо, об'єктивних пояснень. Тому що, якщо навіть брати історію з 91-го року і різні опитування, яких проводилася маса, різні виступи, різні висловлювання і про звичайних росіян, і висловлювання там політичної еліти, журналістів і так далі, то фактично завжди домінуюча тотальна більшість росіян, і не тільки звичайних, але в тому числі і звичайних, але і політичної, і іншої еліти, вони завжди вважали, що Україна отримала незалежність випадково. Це був певний подарунок, що Україна не має права на існування, вона має бути сателітом Росії або просто в складі Росії. І тому на даний момент думати про те, що один тиждень війни змінив кардинально свідомість росіян, напевно, не варто. До того, що треба додати тотальну пропаганду, зомбоящик, який постійно подає інформацію під певним ракурсом, який потрібен власне російській владі. І ми бачимо і теперішні вже опитування під час війни, коли дуже багато звичайних громадян дуже агресивно налаштовані проти України і навіть готові самі брати зброю для того, щоб воювати. Пане Бучин, оці всі звернення про вимогу закриття неба, протести, акції, записування відео від публічних осіб, наскільки вони мають вплив в міжнародній політиці? Ну, ми маємо розуміти, що будь-яка політична еліта будь-якої країни, вона завжди, крім інших певних чинників, керується так само і чинником електоральним, чинником політичним. Тобто будь-який політик, він буде робити насамперед ті речі, які будуть вигідні для його рейтингу, які будуть давати йому шанс на переобрання, які будуть зміцнювати його позиції. І в даному випадку, якщо ми будемо, як то кажуть, капля камінь точить, якщо ми будемо такі дії робити, якщо ми будемо повномасштабно з різних сторін подавати інформацію про реальний стан справ, будемо вимагати і просити підтримки в міжнародної спільноти, в звичайних європейців, там американців і так далі, воно, звичайно, буде додавати шанси на те, що під тиском громадянського суспільства, під тиском звичайних громадян, влада, навіть не бажаючи, буде змушена йти на певні кроки у підтримку України, тому що в іншому випадку вона буде здійснювати удар по своєму рейтингу і по своєму політичному майбутньому. Тому такі речі, вони однозначно, крім того, що інформують про ситуацію, вони ще додають нам певних міжнародних бонусів підтримки. Ну, Україна вимагає закрити небо від наших іноземних друзів і партнерів, або ж надати нам літаки, тому що ми самі це можемо зробити, тільки дайте нам крилатих птахів. І от з'явилася інформація CNN з посиланням на власні джерела в Білому домі, стверджує, що сьогодні США обговорюють із Польщею можливість надати винищувачі Україні. І це важливо, якщо вони їх нам таки нададуть, а не просто про це поговорять. Як ми можемо на це попливати? Ну, я думаю, що в даному випадку, що в даному випадку це може бути таким, знаєте, оптимальним компромісом для України і, зокрема, США, тому що ми прекрасно розуміємо, що, ну, на жаль, так сталося, що ми маємо при владі в Америці демократів. І ми маємо розуміти одну річ. Я жодним чином не применшую підтримку з боку Америки. Тобто ми маємо розуміти, що Джо Байден зараз робить колосальні речі на підтримку України. Але ми завжди маємо розуміти, що якщо є республіканці і демократи, то республіканці завжди мають жорсткішу позицію стосовно Росії, стосовно ворогів, стосовно Китаю. І вони, очевидно, мали б надавати більшу підтримку. І, зокрема, ми бачимо, що і в Конгресі так республіканці вони дають більш жорсткі законопроекти, спрямовані на тиск на Росію. Тому в даному випадку, на жаль, Байден і демократи не готові поки що закривати небо, і НАТО, на жаль, так виглядає. Вони чомусь бояться, все-таки, знаєте, вони ще є у полоні отих міфів і демонізації російської військової могутності. Зокрема, це свідчить, свідченням цього є і те, що попри реальні успіхи української армії, попри те, що ми фактично повністю зірвали всі плани ворога стосовно окупації України, все рівно і Америка дуже обережно висловлюється стосовно там можливої перемоги України. Вона абсолютно серйозно допускає можливість перемоги Росії. Тобто це свідчить про те, що вони насправді ще поки що не звільнилися від цих міфів про таку надзвичайну могутність російської армії. І в даному випадку оце надання винищувачів Польщею, за що ми можемо дякувати, зокрема, так і Польщі за її ініціативу, воно може бути певним компромісом.
який дозволить з одного боку так уникнути там того побоювання, що НАТО і США будуть тягнені в Третю світову війну, закриваючи небо, а з другого боку надати нам реальну підтримку і можливість самим це небо закривати. Яка ще має бути ціна, щоб до НАТО нарешті дійшло, що це не питання Росія-Україна, тому що вже навіть Білорусь відправляє до нас свої винищувачі. Тобто це вже на Україну нападає дві держави, на превеликий жаль. Це правда, називаємо речі своїми іменами. Скільки ще має понести страждань, болю і втрат Україна, аби НАТО вступилося за нашу державу? Ви знаєте, це питання насправді наполовину риторичне. На жаль, ми бачимо, що поки що і Європа, і Америка, і НАТО, країни НАТО, вони все-таки ще не навчилися до кінця аналізувати історичні уроки і розробити з них правильні висновки. Тобто вони, на жаль, не можуть зрозуміти того, що у випадку, якщо, не дай Боже, Україна програє і впаде, то це тільки буде посилювати апетити агресора. І, в принципі, наступними країнами можуть бути Балтійські, далі країни Центрально-Східної Європи. І, насправді, це тільки буде, скажімо, посилювати небезпеку, в тому числі і для країн НАТО. І в даному випадку, на жаль, НАТО не до кінця використовує ті можливості, які він має, ну, на жаль, руками України, але все-таки поставити Росію на місце. Але мені здається, що я би все-таки не був, наскільки, знаєте, песимістичним у плані допомоги НАТО, зокрема, і в тому числі і в плані надання безпольотної зони над Україною, тому що потрошки-потрошки і Європа, і Америка, і країни НАТО, вони все-таки починають розуміти реальний стан речей. Дивіться, навіть банально 2 тижні тому говорити про відключення від Свіфту Росії, ну, принаймні, чи частини Росії, було з чимось так з розряду фантастики. Зараз ми чітко бачимо, що ті речі є. Тобто зараз Європа і Америка, вони пішли на багато речей, які ще тижні 2 тому здавалися для нас недосяжними. Тому, в принципі, при тиску, при тому, що громадяни країн-членів НАТО, вони будуть виступати і за власне надання цієї зони, і рівень підтримки цієї зони буде рости. Звичайно, що це може в підсумку все-таки дозволити хоча б частково це зробити. Ну, зокрема, принаймні над зоною, де є атомні електростанції, до прикладу, або над зоною столиці, над повітряним простором столиці. Тобто, в принципі, на жаль, зараз ми цього не маємо, і це, на жаль, призводить до того, що ми маємо дуже багато втрат серед мирного населення. Ми бачимо смерті дітей, ми бачимо руйнування критично важливої цивільної інфраструктури. Це все наслідки того, що НАТО і Америка не бажають надати нам безпольотну повітряну зону. Але я все-таки вважаю, що з часом, можливо, ми маємо сподівання, що це все-таки відбудеться. Я сьогодні слухала колег з BBC і журналісти, які дуже обережні завжди у своїх висловах, і вони говорять про те, що насправді оцей великий спротив українців підштовхує звичайних американців штовхати своїх лідерів, сенаторів до більш активної допомоги українцям. І є цікава інформація, що за 10 діб з початку російського вторгнення до територіальної оборони вступили понад 100 тисяч українців. Після завершення війни тероборона стане частиною системи оборони України. Тобто це велика кількість українців, і велика кількість українців повертається з Європи, аби захищати свою країну, зокрема чоловіків. І як ви вважаєте, оця велика кількість військовослужбовців і людей, які мають досвід захищати країну, вона поставить крапку в намірах російських окупаційних військ ще раз в майбутньому колись нападати на нашу державу? Ну, я думаю, що, ви знаєте, ми зараз з цієї ситуації, в якій ми зараз є, ми маємо винести дуже один простий, але, як на мене, частково і, на жаль, закономірний результат. Ми маємо розуміти, що ми насамперед маємо покладатися на власні сили. На власні економічні сили, військові, сили консолідації української нації. Тобто це є ті речі, які будуть з нами і які при будь-яких обставинах будуть давати позитивний результат. Ще до вторгнення багато хто говорив, що фактично основна небезпека, яка може чекати Володимира Путіна під час нападу на Україну, це є оцей резерв. Це є ті люди, які мають колосальний бойовий досвід, які можуть стати на захист України. Але мені здається, що ми і Путін в тому числі недооцінили ще один дуже важливий чинник нашого успіху, нашу запоруку нашого успіху, про що ми, власне, сьогодні і десь показували певні відео, це є тотальний спротив українського суспільства, тотальний спротив громадян. І насправді цей спротив, він має дуже багато позитивних
впливів на українське суспільство, на Україну і навпаки негативне на агресора. Тому що такий тотальний спротив, він, по-перше, ламає плани агресора стосовно створення якихось там херсонських там республік, створення якихось інших, так, скажімо, автономних територій, які будуть маріонетками в руках Росії. Він деморалізує армію противника, тому що коли тобі в очі кричать, коли ти, уявіть собі, звичайного солдата, якого під впливом російської пропаганди заставили повірити, що він реально їде звільняти Україну від фашистів чи нацистів, а тут його самого називають фашистом, окупантом, кидаються під танки, не дають проїхати і так далі. Тобто це є колосальний психологічний і моральний удар по таких солдатах, які є не готовими до таких речей. Це дуже сильно деморалізує і навпаки це дає дуже колосальну підтримку і бойовий дух збільшує української армії. Тому що коли наші солдати знають, що за ними не тільки територія України, а їх готові підставити плече будь-який мирний житель, який готовий з ним поділитися всім, який відкриває свій особистий фронт, різний, інформаційний, там продуктовий, якийсь матеріальний, фінансовий чи військовий проти окупантів, це окрилює, це заставляє там з потрійною силою боротися з агресором. Ну і насправді, що агресора точно демотивує, так це цифра. А за 11 днів 11 тисяч військовослужбовців Російської Федерації, які напали на нашу країну, загинули від рук наших захисників, тому що ми захищаємося, тобто практично по тисячі у день. І це важливо зрозуміти. І важливо те, що українці, як ніколи зараз, те, що ви говорите, консолідовані. У нас є рейтинги довіри, і тут виходить, що 88% українців вірять у те, що Україна відіб'є напад окупанта Росії. 98% підтримують діяльність Збройних сил України. 93% підтримують діяльність президента Зеленського. Такого ще не було, я не пам'ятаю, ні одному президенту не давали такої довіри. І 84% підтримують дії місцевих голів. 80% зазначили, що готові захищати цілісність України зі зброєю у руках. Якщо говорити у гендерному розрізі, то воювати зі зброєю за Україну висловили готовність 90% чоловіків та 70% жінок. Це дані за результатами опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» 1 березня аудиторії населення України віком від 18 років і старше у всіх областях, крім тимчасово окупованої території Криму та Донбасу. Вибіркова сукупність – 1200 респондентів. Тобто, бачимо достовірність цих даних. Соціологія нам вводить нам таку інформацію. Ну, дані вражають насправді. Ну, знаєте, для мене особисто найбільш показовим і найбільш дієвим є, власне, останній показник 80%, тому що цей показник показує чітко ворогу напрямку, де йому треба йти, як вже ми неодноразово говорили, і чітко говорить про те, що у випадку подальшої агресії він буде отримувати тотальний спротив. І, відповідно, звичайно, ті жертви, про які ви щойно говорили, вони будуть зростати в геометричній прогресії. Ми маємо розуміти, що жертви, такі цифри, вони вже набули того масштабу, коли вже їх переварити, коли вже їх приховати російська пропаганда, російська влада просто не зможе. І навіть попри те, що вона там хоче спалювати трупи в пересувних мобільних крематоріях, що вона хоче закопувати російських солдат в братських могилах, все рівно в сучасному інформаційному суспільстві, навіть закриваючи Фейсбук і так далі, таких колосальних втрат, а особливо ще більших втрат по поранених, які будуть потім розказувати про реальну ситуацію, яка відбувається в Україні, це просто нереально приховати. Що, якщо ми говоримо про другий раунд перемовин, це було основне те, на чому нібито зійшлися дві сторони. Що будуть люди евакуйовано безпечно? Ну, ми маємо розуміти, що насправді ціна російської обіцянки російської влади абсолютно нічого не варта, не варта вийденого яйця. І ми маємо чітко розуміти, що Росія використовує завжди і завжди використовувала переговори як інструмент для маніпуляції, як інструмент для того, щоб добитись бажаних цілей, і як інструмент для того, щоб отримати певну передишку у випадку, якщо вона, наприклад, не досягає своїх цілей, перегрупуватися, скажімо так, зманіпулювати, приспати пильність свого опонента і потім вдарити підступну в спину. Тому зрозуміло, що в даному випадку говорити про те, що
на даному етапі ці переговори мають якусь реальну вартість і можуть привести до якогось реального результату, просто нереально. Пане Бучин, ми з вами говорили про третій раунд переговорів, ну, підводили до нього. Принаймні, так, він має відбуватися вже завтра, за повідомленням пана Рахамі. І коли ми бачимо, що обстрілюють все підряд, ну, просто не вибираючи. Сьогодні міністр охорони здоров'я пан Ляшко сказав, що виведено з ладу, якщо я не помиляюся, так, 34 лікарні обстрілюють карети швидкої допомоги. Які вимоги має ставити і може ставити українська сторона на цих перемовинах? Ну, я думаю, що ми маємо, як мінімум, ставити вимоги про те, щоб російський солдат вийшов з території України в її реальних державних кордонах, мається на увазі з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей і з території Криму. Це, як мінімум, перший момент територіальний. Друге, ми маємо вимагати про те, щоб Росія, коштом Росії відбулося повністю відновлення всієї зруйнованої інфраструктури. Має бути оплачено матеріальну компенсацію, і то доволі серйозну, всім сім'ям, які втратили через цю агресію власне життя рідних і близьких. А так само це має бути якась, ну, хоча гарантії тут, напевно, стосовно Росії, це є речі нереальні, але має бути якась хоча б мінімальна гарантія того, що Росія жодним чином ніколи більше не буде втручатися в суверенітет, ну, посягати на суверенітет і порушувати територіальну цілісність нашої держави. Але я би, знаєте, що сказав? На даному етапі переговори – це, звичайна бутафорія. Тобто ми маємо розуміти, що на даному етапі немає ще реальних тим переговорів. Тим паче, хто очолює російську делегацію? Однозначно. Колишній міністр культури, який вигадав оцей міф про братній народ. Тобто ми маємо розуміти, що в даному випадку це є просто ширма. Ну, тобто ми маємо розуміти, що зі своєї сторони ми, як держава, яка хоче миру, ми не можемо ігнорувати навіть такі псевдопереговори, тому що в іншому випадку ми дамо можливість агресору проводити меседж про те, що дивіться, ми хочемо миру, а Україна не йде на переговори. Тобто ми змушені ці переговори, ну, в них брати участь, хоча розуміючи, що вони є псевдопереговорами. Але ми маємо ставити, я вважаю, що ми маємо діяти і бити ворога його ж картами. Я завжди казав про те, що Росія діє дуже простим чином. Вона на будь-яких переговорах, вона ставить певні абсолютно нереальні і завишені рамки для того, щоб потім піти на певні умовні поступки і добитись бажаного. Отак само і ми маємо ставити певні рамки нереальні для Росії. Ми маємо вимагати, я не знаю, там, депутінізації Росії, до прикладу, так? Ми повинні вимагати про те, що Росія має там відмовитися, наприклад, від ядерного статусу, ще щось. Ці речі, звичайно, є апріорі нереальними, але ми маємо так само діяти, як і агресор. В такому випадку Росія не зможе маніпулювати певними поступками, щоб добитися певних своїх переваг. Мені здається, що реальні переговори почнуться тоді, коли вже агресор отримає реальну поразку, коли він зрозуміє, що його плани повністю провалилися, тому що на даний момент, ну, ми теж маємо розуміти, що, можливо, до Путіна не доходить цілком реальна інформація про стан справ. І, можливо, він ще дійсно перебуває в полоні ілюзій про те, що російські сили наступають успішно, що план по окупації України майже виконаний. Це теж гіпотетично не можна відкидати. І в даному випадку Росія ще кидає певні резерви, хоче спробувати Україну дотиснути. Коли нарешті стане зрозуміло, що це не вдасться, коли нарешті ми почнемо вибивати ворога з захоплених територій і відновлювати територіальну цілісність України, тоді нарешті можна буде говорити про певні переговори. І на моє переконання, отут найбільш велика загроза є і найбільше можливості відкривається. Тобто ми зараз отримуємо дуже багато можливостей і вікно можливостей, які ми маємо максимально використати. Якщо ми завдамо, тільки питання часу, ворогу поразки, ми повинні цю перемогу використати максимально ефективно. І питання не тільки в відновленні повної територіальної цілісності України, включно з Кримом. Але це має бути, я вже казав, питання і репарації, контрибуції, багатьох інших речей. Тобто ми маємо цю ситуацію, коли світ на нашому боці, ми маємо використати максимально можливо, не маємо йти на жодні поступки агресору, тим більше ми не маємо здавати жодної позиції стосовно національних інтересів України і маємо максимально використати ці всі можливості в дипломатичному, військовому та іншому напрямках. Тому що, насправді, якщо ми це зробимо, ми будемо квітучою, я впевнений, європейською державою, яка буде в складі НАТО, яка буде в складі Європейського Союзу, яка буде мати колосальний
національний ресурс, тому що такого ще об'єднаного суспільства, консолідованого, ми, в принципі, не мали за всю свою історію, і яка, маючи реальні природні ресурси, реальні можливості, індустріальні, там, стратегічне положення, якщо ми це все помножимо і ефективно використаємо, ми будемо не просто там про однією з потужних країн там Європи, ми будемо однією з провідних країн світу. Я в то ще розумію. Головне, що після перемоги ми не почали гризти одне одному горло. Це важливо. Але сьогодні була інформація про те, що міністр Ізраїлю таємно полетів на переговори з паном Путіним. Ердоган буде підключатися до переговорів. Оця така важка артилерія з сторони переговорників, вона додає? Ну, давайте так говорити. Весь світ зацікавлений в тому, щоб ситуація в Україні стабілізувалася. І навіть ті союзники, там умовні, які підтримують Росію, наприклад, той самий Китай, вони теж не є зацікавлені в тому, щоб Росія йшла на більш масштабну ескалацію, тому що фактично це б'є по багатьох інтересах і Європи, і Китаю, і Америки, і так далі. Тому зрозуміло, ну, і зрештою, той політичний лідер світовий, який зможе добитися реальних переговорів і реального і певного прогресу у плані російської агресії, він буде мати дуже великі політичні бонуси і всередині країни, і його вага на міжнародній арені теж суттєво зросте. Тому зрозуміло, що політичні лідери мають, ну, намагаються ці можливості використати на свою користь. Ну, зокрема, ми це бачили у випадку Еммануеля Макрона, який напередодні президентських виборів в Франції дуже активно проводив таку миротворчу дипломатичну політику. Але, ви знаєте, тут я би швидше, ну, я, знаєте, я так стою на такій позиції. Мені здається, що ми зможемо добитися реальних поступок від Росії тільки тоді, коли Росія буде на колінах. Поки вона не буде на колінах, будь-які підштовхування України на перемовини, на певні поступки, вони будуть означати те, що Росія хоча б частково своїх інтересів буде добиватися. Тобто в даному випадку я би швидше говорив про те, що такі певні успіхи світових лідерів, вони, можливо, будуть на шкоду Україні. Ну, чуємо інформацію про те, що, ну, стріляють практично повсюди. І переговори – важкий процес. Але колись, якщо я не помиляюся, Бісмарк казав так, що договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. А тим не менше, наші іноземні друзі все одно апелюють до якихось міжнародних відносин з Росією. Як можна повпливати на цю ситуацію? Ну, ми маємо розуміти, що Росія є однією з провідних країн світу в силу свого геополітичного, територіального, там, природних ресурсів і так далі становища. Тому зрозуміло, що повністю обірвати всі мости, спалити всі мости і зруйнувати повністю відносини з Росією зараз не готова, напевно, жодна країна світу, можливо, окрім України. Так? Але, тому що, на жаль, Росія всю свою історію доволі ефективно використовувала ці наявні ресурси, зокрема, я маю на увазі природні ресурси, транспортування там нафти і газу, тобто вона посадила фактично Європу і частково світ на газову голку. І зрозуміло, що з цієї голки зараз зійти повністю і все обірвати є доволі важко. Але я би говорив про те, що насправді певний процес вже пішов. Тобто ми бачимо про те, що Європа і, зокрема, один з ключових так економічних партнерів Росії і Німеччина, вони почали говорити про те, щоб як мінімум обмежити, а то і відмовитися повністю від російського газу, від російської нафти. Тобто, в принципі, важливі кроки в цьому напрямку зроблені. Зрозуміло, що в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що навіть після поразки Росія від України, Росія все рівно буде залишатися потужною державою, яка як мінімум має потужний ядерний потенціал. І зрозуміло, що в даному випадку навіть з тої позиції світу прийдеться з Росією певною мірою співпрацювати, хоча б в тому плані, щоб цей потенціал не попав в якісь випадкові руки і не міг бути використаний, ну, проти певної країни чи проти світу. Тому зрозуміло, що в будь-якому випадку світ буде намагатися якісь юридичні основи для майбутнього відносин з Росією закласти, але, знову ж таки, повторюся, мені здається, що Росія насправді розуміє тільки фактор сили. Якщо вона буде розуміти, що оці гарантії, ті домовленості, вони є підкріплені силою, що міжнародна спільнота і Україна, зокрема, зможе Росію поставити на місце у випадку, якщо вона буде порушувати ці вимоги, тоді в такому випадку вона, принаймні, формально буде намагатися цих вимог дотримуватися. Якщо ж Росія буде відчувати безнаказаність, а вона вже цього не буде відчувати, давайте говорити відверто. Ну, давайте говорити чесно. В оточенні
президента-окупанта, терориста-агресора вже почався розкол. Тому що почали втрачати гроші. І немалі гроші. Маєтки, статки. І коли в Великій Британії говорять про те, що біженців з України, які втекли внаслідок російської повномасштабної агресії за кордон, будуть приймати в маєтках російських олігархів, тут же розуміємо, що їм якби не дуже від того приємно, так би мовити, нам ж то все одно. Але чи можна оце майно, яке арештували внаслідок санкцій проти Росії агресора, терориста і окупанта, передати ці всі вилучені кошти на відбудову України? Чи є такий прецедент в міжнародній дипломатії, в міжнародному праві? Знаєте, стосовно прецедентів я зараз не готовий сказати, але, в принципі, я особисто не бачу жодних перешкод, окрім, можливо, політичної волі на це, для того, щоб такі речі зробити. Тобто, я думаю, що це було б, з одного боку, певне відновлення справедливості, а з другого боку, це б була певний чіткий сигнал і для Росії, і, можливо, для інших країн, які потенційно захочуть так здійснювати схожі акти геноциду і агресії, про те, що, яка можлива потенційна доля і майбутнє їх може чекати. Ви знаєте, насправді ми зараз розуміємо, що ті норми міжнародного права, які існували, які гарантії безпеки, але вони базувалися в тому числі і на міжнародному праві, вони зараз перестали діяти. Тобто ми розуміємо, що Росія своєю агресією вона зруйнувала фактично той міжнародний порядок і ту міжнародну систему, яка існувала досі. І фактично зараз немає жодних перешкод для того, щоб такі речі, про які ви говорите, робити. Тільки була політична воля. Ситуація критична, тому що багато міст без тепла, води, їжі на межі гуманітарної катастрофи, і Маріуполь в тому числі. Але світ якось не дуже на це реагує. Ми вже, на жаль, так бачимо про те, що світ дійсно міг би зробити набагато більше. І, зокрема, йдеться і про політичних лідерів, так, провідних країн світу, для того, щоб все-таки поставити цього агресора на місце. Але, знову ж таки, повторюся, мені здається, що світ все-таки ще, не знаю, чесно кажучи, чому Україна не боїться агресора, а боїться найпотужніші країни світу, але все-таки ще перебуває у полоні оцієї боязні того, що Росія може десь там оголосити війну і зашкодити їхнім національним інтересам. Ви знаєте, я би ще хотів, власне, прокоментувати от ці речі, про які ми говорили, про гуманітарну катастрофу, про те, наскільки підло агресор себе поводить, обстрілюючи мирних жителів, вбиваючи жінок і дітей. Мені здається, що насправді, ну це, звичайно, жахливо, але це є свідчення агонії Росії, тому що маючи спочатку задуми знищити Збройні Сили України і виступаючи визволителем, підсумку Росія з такої потенційної ролі визволителя України перетворилася на фактично країну, яка здійснює геноцид і вбиває мирних жителів. Тобто це обов'язково буде мати наслідки, це обов'язково вже розуміють і будуть ще в подальшому більш чітко розуміти і українці, які консолідувалися проти агресора, і міжнародна спільнота, яка, я впевнений, буде тільки посилювати поступово, невпевно, невпинно, долаючи бюрократичні моменти, але буде посилювати тиск на агресора, збільшувати ціну цієї агресії, в підсумку разом з Збройними силами України заставить агресора відступити і визнати поразку.